Ми сьогодні розпочнемо буквально за 2-3 хвилинки, дамо можливість всім приєднатися і налаштуватися на роботу сьогодні. Нагадаю, що у нас сьогодні вебінар англійською мовою, але є переклад українською, тому ви можете обирати внизу переклад. Обирайте канал, який вам зручніше. І можете слухати. Будь ласка, вимкайте мікрофончики. Дякуємо. Всіх вітаємо ще раз. Дякую, що приєдналися. Ми розпочнемо через хвилинку. Будь ласка, якщо у вас включені мікрофончики, вимикайте їх. Доброго дня. Вітаємо всіх. Так, дякую всім, хто приєднався. Будь ласка, перевіряйте свої мікрофони, щоб вони були вимкнені, якщо немає запитань. І ми розпочинаємо. Нагадаю, що ви можете обирати канал, який вам зручніше. Це може бути англійська версія, англійська презентація або українською мовою. Для початку хочу нагадати, що наш проєкт – це проєкт Education USA. І скажу декілька слів про Education USA. Education USA є мережею державного департаменту і надає інформацію про навчання в вищих закладах США. Якщо ви зацікавлені у цій інформації, як отримати гранти, як отримати стипендії, які вимоги щодо вступу, фінансування, процес отримання візи, ви можете звертатися до консультації до нас. На екрані ви бачите наші контакти, тому, будь ласка, можете їх заскрінити, зберегти для себе і звертатися за допомогою. Якщо також ви зацікавлені у зустрічах з нашими адвайзерами, то також контактуйте з нами, і ми можемо провести будь-яку презентацію для вашої аудиторії, для ваших учнів. Наш сьогоднішній проєкт – це вже третя зустріч, третій вебінар у рамках проєкту «Освіта у воєнний та післявоєнний час». І я дуже рада сьогодні представити наших нових спікерок, наших нових експерток – це Шерон і Колін. І тема нашого вебінару – програма підтримки переміщеної молоді «Строн». Перед початком хочу декілька технічних моментів з вами проговорити.
Трапилося так, що багато з вас, можливо, не отримали лінк на сьогоднішню зустріч, тому, будь ласка, перевіряйте спам. Лінки були надіслані ще вчора, можливо, просто лист потрапив в спам. Якщо це так, то він знаходиться там. Якщо раптом ви не отримали, стався якийсь технічний збій, будь ласка, напишіть нам про це, і ми спробуємо якось вам допомогти, якось вирішити це питання. І також для вашої зручності ми створили невеличкий веб-сайт, на якому буде зберігатися вся інформація і всі вебінари, всі записи, всі матеріали, то ви можете з ним ознайомитися в будь-який момент. І раптом, якщо все ж таки там не отримали посилання, не отримали лінк на Zoom, то вся інформація, всі новини будуть знаходитися на цьому сайті. Цей сайт був надісланий з розсилкою вчора, але якщо ви його не отримали, то я скопіюю посилання і поділюсь ним також в чаті, можете його зберегти для себе і просто мати в доступі. На цьому сайті є опис проєкту, є загальна реєстрація і також оновлення. Да? Тобто сьогодні у нас наш третій вебінар, його назва, дата, час і можливість приєднатися до вебінару. Тому якщо загубили посилання на Zoom або загубили лист на пошті, то на цьому сайті все буде оновлюватися і актуальний вебінар буде найпершим. Тобто наступного разу тут вже буде наступний вебінар і активне посилання на Zoom. А також ви можете вже ознайомитися з презентацією, які у нас доступні, наявні, і після вебінару ми ще додамо додаткові матеріали від наших експертів. Презентація є українською мовою, презентація є також англійською мовою. Обираєте варіант, який вам найзручніший, і можете ним користуватися. Якщо ви пропустили минулі вебінари, то також записи всі доступні, наявні, разом з презентаціями. Наш перший вебінар і також другий, який був минулого тижня. В другому вебінарі у нас доступна версія і української мови. Мовою, тому ви можете користуватися будь-яким зручним для вас варіантом. Нагадаю ще раз, що цей веб-сайт я надішлю в посиланні, точніше в чаті, і також ще раз зробимо розсилку на вашу пошту, то ви можете його просто зберегти і потім дивитися оновлення саме там. А я хочу надати слово нашим експертам сьогодні. Це Шерон і Колін. Дякую, що приєднались до нас сьогодні і даю вам слово. Thank you so much, Оксана. Дякуємо, Оксана. І хотіли би подякувати всю нашу команду, яка допомогла нам організувати цей вебінар. Я Шерін Купер, і я буду виводити свої слайди на екран. В першу чергу, хотіли би зорієнтувати вас всіх на лінки, а також QR-код, який використовуємо ми, і матеріали на додаток до вебсайту, про які Оксана говорила, власне, також існують. І це спеціальний такий підручник, який називається Strong. І це про роботу і підвищення стійкості груп дітей, які переселилися до інших країн. У нас є в англійською мову і українською мову ці матеріали є, а також є на деяких інших мовах. Також, будь ласка, я вам дам свою електронну адресу, і ви зможете до мене звернутися і отримати від нас матеріали, які вам знадобляться на Google Drive, і ви можете побачити багато матеріалів там вже. І я хотіла би розказати про себе. Я Шерон Купер, і я, власне, працюю в спеціаліст в психіатрії підлітків в університеті Мерилінда в медичній школі, це на сході Сполучених Штатів Америки. Я також співкерую нашою школою психічного здоров'я в США. І я працювала як клініцист у школах, і також розробляю зараз політику і програми для шкіл в США. І сьогодні буде зі мною працювати моя колега і приятелька моя Колін Чичетті, доктор Колін Чичетті. Будь ласка, привітайся з усіма, Колін. Доброго дня всім. Я Колін Чичетті, і я також фахівець із дитячої психології. Я з Чикаго, який знаходиться всередині Сполучених Штатів, в центрі. І я працюю у лікарні Northwest University, і я працюю у дитячій лікарні в нашому місті. І я, власне, працюю із питань підвищення стійкості у дітей
І ми намагаємося надати підтримку цим дітям в тих місцях, де вони вчаться і грають. І мені буде дуже приємно говорити сьогодні з вами і поділитися з тією програмою, яку ми розробили із Шерон, і працюємо за нею вже дуже довгий час. І дякую за те, що у мене є можливість з вами попрацювати сьогодні. І перше, я хотіла би розпочати, щоб розказати, яким чином я пов'язана з Україною, і про ту роботу, яку ми провадили в Україні декілька років. У 2014 році я працював із командою психологів, які працювали в Києві, у Львові, і ми тоді працювали із школами, і з фахівцями, які підтримували учнів, які поверталися в школу після революції на Майдані, і після тих подій, які проходили в Україні в ті часи. І ми працювали цілий тиждень, і тоді я познайомилася з дуже багатьма прекрасними освітянами і професіоналами, а також із молоддю у школах, там, де ми працювали, адміністраторів шкіл, керівників шкіл і учителів. І моє серце належить Україні, і я дуже люблю Україну і народ України. І я хочу сказати, що у мене серце просто розбите, просто серце рветься через ту війну, яка зараз була вчинена Росією в Україні. І я також працюваю із своїми колегами, з докторами, які є докторами психіатрії і психології. І в 2022 році він і мої колеги, з якими працювали декілька років, звернулися до нас, і вони сказали, що вони переживають дуже важкі часи в результаті завоювання війни, яку спричинила Росія. І ми працюємо не тільки з українськими освітянами і також представниками охорони здоров'я, а також працюємо із країнами, які межують з Україною. У травні минулого року ми працювали у Східній Польщі, ви можете побачити фотографії. І ви знаєте, що дуже багато молодих людей і матерів, сімей приїжджали у Польщу тоді і в інші країни, сусіди. І ми працювали із сім'ями, із освітянами, із фахівцями з охорони здоров'я, і ви можете побачити от малюнки дітей, з якими ми працювали, і фотографії от цієї роботи. Ми також повернулися у Східну Європу, в Чехію, в вересні минулого року, і ми там запропонували програму Strong, яку ми будемо говорити про неї сьогодні. Це була програма для тих, хто переселився в Чехію. І наша команда працювала дуже злагоджено. І власне, вони запросили нас для того, щоб надавати не тільки чеським освітянам і психологам тренінги, але і українським психологам і освітянам, які приїхали у Чеську Республіку. І ми приїхали туди у вересні, а потім Колін до мене приєдналася. І декілька тижнів тому ми почали працювати. І в нас є така привілея і честь для того, що ми працюємо із українськими керівниками системи освіти. І ми сподіваємося, що ми зможемо надати матеріали, які будуть вам корисні у вашій роботі. І ми хотіли би дійсно оглянути цю програму Strong разом з вами, розказати, яким чином вона була створена, про дослідницьку роботу, яку ми провадили в рамках цієї програми Strong, і хотіли би розказати вам про зміст, контент цієї програми. Але ми вже, власне, навчили українських психологів, як можна проводити втручання в рамках такої програми, і ми зможемо про це також поговорити, тобто ми вже навчили певних тренерів. І сьогодні нам будуть здійснювати перекладачі Наталія і Аня. І отут бачите декілька фотографій, коли ми працювали в 2014 році в Україні. І ми тоді працювали з перекладачами. І я завжди дивувалася, яким чином вони можуть швидко перекладати всі ці матеріали. І, по суті, ми не могли би з вами сьогодні працювати без наших перекладачів. І ми дуже вдячні їм за те, що вони згодилися працювати. Тобто я хотіла би розказати про охорону здоров'я. Ми знаємо, що сьогодні ми будемо говорити про травму, дитячу травму, і власне про ті травми, які
підтримують всі сім'ї в контексті війни. І оці ми допомагаємо професіоналам, вчителям і освітянам, і ми вважаємо, що треба дбати про себе в цьому контексті також, і це дуже важливо, тому що ми є завжди під ризиком повторної травми. І, звичайно, кожен із вас проходить певні травматичні стресові ситуації. І я хотіла би нагадати вам, що ви повинні дбати про себе. Навіть під час цієї презентації попіклуйтеся про це і, звичайно, при тій роботі, яку ви проводите. Коли ми проводимо втручання по програмі Strong, то це означає, що ми проводимо 10 сесій групових. І в основному це для молоді, які приїхали в нову школу, в нову громаду або навіть на нову країну. І ми проводимо певні заходи і під час кожної сесії, і ми хотіли б з вами це також зробити. Вона називається «Троянда чи бутон». І от в нашій групі, в програмі Strong, ми даємо можливість нашим учням, власне, висловити вдячність за те, що трапилося минулого тижня, а також розказали про те, що вони очікують на наступного тижня. І ми проводили це і в університетах, і ми вважаємо, що це дуже важлива справа. І я хотіла би попросити вас, щоб ви розказати нам про одну розу, троянду, одну позитивну річ, яка сталася з вами минулого тижня, а також про один бутон. Тобто про те, що ви очікуєте, станеться з вами приємно на наступні тижня, і, будь ласка, ви можете поділитися своїми думками з нами. Будь ласка, розкажіть про вашу троянду і про ваш бутон. Ми хотіли би вас попросити, щоб ви в чаті написали ще, що позитивне було з вами минулого тижня, і на що ви очікуєте на наступному тижні. І ми хотіли би попросити вас, щоб ви писали в чаті, і питання вставили в чаті, і писали нам відповіді в чаті. І ми, після того, як ми завершимо нашу презентацію, протягом години після цього ми даємо вам час для того, щоб ви відповідали на питання. Дякую, що ви пишете повідомлення нам. І я хотіла би сказати, що Strong було створено в Канаді, в Онтаріо, разом з нашими колегами. І це сталося в 2017 році, коли ми переживали кризу з біженцями. І вони дуже багато представників різних країн, біженців, приходило до їхньої школи. І тоді відділ освіти Онтаріо в всій провінції вирішив, що їм треба надавати додаткову підтримку цим учням і студентам. Ми з ними співпрацювали дуже тісно, так само, як і з нашими партнерами в Чикаго. І це були питання того, як підвищити витривалість студентів і стійкість наших студентів. І ми працювали з фахівцями Канади і в Сполучених Штатах Америки. І ви бачите, що тут в розробці цієї програми брало участь дуже багато учасників. І ми хотіли би запросити вас до нашої сім'ї програми Strong. І ми розповсюдимо через вас, серед вас величезну кількість матеріалів про цю програму. І ми вам, може, допоможуть працювати з вашими учнями, ваших школах. Якщо у вас будуть певні доповнення чи пропозиції, будь ласка, діліться з нами, ми їх також візьмемо до уваги. Розкажи про той контекст, де розроблялася програма Strong. Ну, ви сказали вже, що ця програма з'явилася, коли треба було вирішити певні питання в Канаді, але також ми почали працювати над травмою і що проходить із молоддю, коли вони пересуваються з однієї місцевості в іншу, з однієї школи в іншу. І ми почали працювати в школах, тому що ми вважаємо, що школи дуже важливе місце для тих дітей, які приїжджають з одного місця для другого і до іншого місця. Вони можуть надавати їм серйозну підтримку і можна, по суті, ранні втручання тут робити і попередити виникнення певної стигматизації для дітей, які переїжджають в нові школи. Ми також маємо пам'ятати, що, власне, в школах можна дуже рано робити певне втручання. І особливо в кризових ситуаціях діти не можуть отримати певну допомогу у фахівців, у спеціалістів, а дуже важливо їх, власне, з ними працювати в школах. І як ми зазвичай розглядаємо надання допомоги у школі, це такий трикутник, це трирівнева
система підтримки. І тут ми говоримо про те, як ми починаємо з універсальної підтримки і що необхідно для того, щоб діти успішно читали, розвивали інші навички. Далі ми на цьому розбудовуємось, ґрунтуємось, і ми надаємо цілеспрямовану підтримку і індивідуалізовану підтримку. І на другому рівні, зокрема, деякі діти, які проявляють певні ознаки дистресу або викликають занепокоєння, тут може бути необхідний цей рівень, але загалом підхід такий універсальний, загальний. І також ми говоримо про те, як взяти цей трикутник БСП і застосувати саме для тих людей, які нещодавно приїхали. І знову ж таки, перший рівень – це англійською welcome і well-being. Це привітання та добробут. Як створити тепле середовище, де людина відчуває, що одразу може адаптуватися, коли вітають посол, коли розуміють мову. І на другому рівні це стратегії, копінг-стратегії, стратегії і навички справлятися з новими обставинами. Тобто, ґрунтуючись на тому, що вони вже знають, підтримувати в тому, щоб реагувати на ті виклики, які виникають. І ментор, дужити після труднощів. Тобто, якщо є певні складнощі, можливо, не сплять діти, не взаємодіють соціально, то саме таких дітей ми долучаємо до роботи на третій стадії, на третьому етапі. Отже, коротко пройдемося цими різними рівнями. Універсальна підтримка – це те, що ми називаємо створенням дружнього шкільного середовища. Якщо ви є лідером, керівником шкіл, ми просимо працівників шкіл створювати такі вітальні ознаки для того, щоб і дітям, і батькам було очевидно і зрозуміло, що це за школа, що за громада, що вони можуть очікувати, отримувати, яку підтримку, і також які передбачені заходи, як вони зможуть заводити нових друзів і знайомитися з новою культурою, давати їм можливості нові. Тобто таке приязне шкільне середовище – це ідея того, як робили колеги в Онтаріо. Це вони багато часу приділили тому, щоб створювати таке приязне середовище, і потім ми обговорювали те, що треба робити, якщо просто приязного середовища недостатньо. Тут можна говорити про те, як учителі можуть щось спеціальне робити в класі для того, щоб вітати новачків. І на наступному слайді ми говоримо про те, чому саме цей погляд, перспектива дуже важлива. Ми з Шарон працюємо із інтервенціями у випадку травми, але деякі з цих дітей дійсно могли переживати дуже травматичні стресові події, і тому нам необхідно підкріплювати їхню спроможність щодо стійкості. І це включає, зокрема, декілька прикладів Чикаго, деяких учнів, коли ми їх питали, що ви хочете, щоб люди про вас знали. Ось які відповіді вони давали. Тобто, допомогти нам зрозуміти, як тут це відбувається, допомогти нам з перекладом, навчити нас користуватися шавками і таке інше. Або ви бачите інші приклади, як не плакати, як отримувати задоволення. Ну, це як такі загальні підказки. Отже, коли ми добре проводимо роботу на першому рівні, то діти краще можуть адаптуватися до нового середовища, але якщо у нас виникають занепокоєння, то ми можемо подумати про певні копінг-стратегії для того, щоб допомогти їм успішно розвиватися. І, зокрема, тут йдеться на тому, щоб ґрунтуватися на сильних сторонах і тих джерелах підтримки, які вони вже мають, підтримувати в тому, щоб вони проявляли емоції, просили допомоги і також трималися підтримувати їхню власну культурну ідентичність і допомагати зрозуміти, як вони можуть існувати в новій країні, які, можливо, навички їм необхідно набути. Подумайте зараз про своїх учнів, які приїжджають, і, можливо, вони переїжджають. Подумайте про власних дітей, якщо ви мали досвід переселення. Що вже існує в тій школі, в якій ви працюєте, і що можна використовувати для цих цілей? Але також ми хочемо переконатися в тому, що можуть виникати складнощі у процесі адаптації. І всі освітяни
повинні відстежувати такі ознаки. Нам важливо забезпечити максимальну стабільність, щоб діти знали розклад, щоб їм подобалось ходити до школи, таку передбачувану структуру створити. Це дуже важливо для них, для всіх дітей, власне, але особливо для тих, які мають адаптуватися в складних умовах. Тому учні повинні, учителі якомога більше допомагати учням мати чіткі очікування, щоб вони справджувалися ці очікування. Коли ми бачимо деякі виклики, на чому ми зосереджуємось? Перше, це можна розглянути когнітивно-поведінкову терапію. Напевно, ви знаєте цей напрямок терапії, інтервенції, які допомагають дітям змінювати свій спосіб мислення про певну ситуацію, змінювати поведінку для того, щоб справлятися з складними ситуаціями або з емоціями, які можуть відчуватися як такі, що переповнюють. І основні стратегії КПТ ви бачите на слайді, і ми можемо показати вам, як можна на цьому ґрунтуватися. І тут важливо казати про те, що це ті деякі з цих навичок, це ті навички, які ми вважаємо корисні для будь-якої дитини, для всіх дітей. Релаксація, поведінкова активація, когнітивні механізми володіння ситуацією, встановлення мети і рішення проблем, звикання до ситуації. Ми будемо про це сьогодні ще трошки згодом говорити. І якщо я можу доєднатися тут, Колін, ми хотіли би ще раз повторити, як з'явилася ця програма Strong в Онтаріо. Як я казала, вони стикалися з ситуацією, коли багато нових учнів приїжджало до їхніх шкіл, і багато країн, які є сусідками України, з них приїжджали люди. І також ми розуміємо, що і зараз відбувається достатньо активне переселення і сімей, і дітей. Так само в Онтаріо приїжджали нові учні, і вони сформували команди для того, щоб моніторити ситуацію з новими учнями, знайомитися з сім'ями, зрозуміти, як вони переживають перехід. І у них був багатовідомчий, міжвідомчий, власне, план щодо надання найкращим чином допомоги цій молоді. І також вони передбачили функції і з надання підтримки для того, щоб підтримувати учнів і краще розуміти їхні переживання. Я так розумію, що так само зараз українські діти стикаються з тим, що їм доводиться звикати до нових шкіл, до нових громад. І один з основних меседжів посилів був такий, що якщо ми допоможемо адаптуватися сім'ям, це буде допомагати сприяти психічному здоров'ю. І це, незважаючи на те, що ці сім'ї і діти пройшли травматичні переживання, власне, вони будуть більше налаштовані на те, щоб адаптуватися до ситуації, і ми дамо людям ситуацію, дамо інформацію щодо того, як розпізнавати ознаки чогось серйозного і певних складнощів. Отже, це те, що сприяє переходу, адаптації. В той самий час молодь має дуже багато стійкості, ресурсів і здатна адаптуватися до нового середовища. Але, звісно, багато молодих людей можуть стикатися з певними складнощами. І тому нам важливо бути готовими це розпізнавати і знати, як надавати допомогу. Це важливі меседжі, посили, але вони були недостатніми для надання підтримки. І досить швидко шкільна система в Онтаріо почала звертатися по додаткову допомогу, тому що вони стикалися з учнями, яким було складно, які розповідали учителям історії про свій травматичний досвід в процесі міграції, а учителі не знали, що з цим робити. Отже, вони вирішили розробити інтервенції, які можна здійснювати на рівні шкіл, тому що молодь має обмежений доступ до традиційних послуг психічного здоров'я. Отже, було створено таке партнерство. Це центр із стійкості дітей, національний центр з психічного здоров'я у школах і інші канадські органи, один з університетів. І це був такий процес співпраці для розробки навчальної програми. Ми залучили членів спільноти, що пробули недавно,
І також працювали фахівці в галузі освіти, ментального здоров'я, які володіють цією проблематикою. І ми також, власне, доступні емпіричні дослідження щодо переживання і досвіду нещодавно прибулих, але мало таких досліджень, які б пояснювали, як конкретно школи можуть використовувати, як можна використовувати школи, щоб надавати допомогу тим, хто приїжджає. Ми працювали з літературою для того, щоб розробляти інтервенції, про яку ми сьогодні говоримо, Strong. І це мета програми Strong. Тобто йдеться не лише на акцент на травмі, але і йдеться про те, щоб підтримувати психічну стійкість і адаптацію до середовища нової школи та країни. Ми чули, що ті, хто приїжджав у Канаду, попередньо не мав такої підтримки, і, безумовно, часто сім'ї не готові були безпосередньо починати працювати із травматичними переживаннями, а важливо було, щоб спочатку сформувалися певні соціальні зв'язки, щоб було місце, де можна було б обговорити згодом і міграційний досвід, і досвід проживання в новому місці. Ми також хотіли підтримувати зв'язки в межах нової групи і посилювати стратегії, які допомагають справлятися зі стресом, встановлювати собі цілі і також розвивати позитивну ідентичність. Якщо люди постраждали в результаті ксенофобії або іншого негативного ставлення в іншій країні. Отже, теорія, на яких заснована програма Strong. Треба брати до уваги, що це типово для всіх, і для молоді, і для дорослих, стикатися з психічними складнощами, коли відбувається процес міграції, особливо в контексті війни і переселення. Отже, ми хотіли певним чином переглянути це в контексті того, що проблеми з психічним здоров'ям – це звичайний процес, який може відбуватися в стресовій ситуації, але, звісно, у кожного це відбувається індивідуально. Структура проєкту Strong. Як я сказала, 10 групових зустрічей. Одна індивідуальна зустріч з дитиною наративна, коли шкільний психолог або учитель проводить групи і окремо зустрічається індивідуально з кожною дитиною, щоб обговорити досвід міграції. Одна зустріч також проводиться з батьками і одна з вчителями. І, як сказала Колін, Strong десь знаходиться посередині між рівнем першим і другим. Тобто це програма, яка розроблена для того, щоб підтримувати добробут усіх учнів, які приїжджають. Тому що багато приїжджають новачків до школи, і через те школи вирішили зорієнтуватися, сконцентруватися на меншій вучій групі новачків, особливо тих, кому потрібні додаткові копінг-стратегії, навички справлятися. Я передам слово Колін, вона розкаже про оцінку програми Strong і як відбувалася імплементація в Америці та в Канаді. Так, як сказала Шерон, ця робота здійснювалася разом з колегами із центру психічного здоров'я у школах з Онтаріо. І якщо ви хочете отримати більшу інформацію, ви бачите посилання на веб-сайт, і також ми надамо наші презентації на Google Диску. Отже, вплив програми Strong. Спочатку поставили питання про те, чи Strong можливо впроваджувати у школі, чи це буде корисно, чи це буде реалістично, чи зможуть освітяни виконувати цю роботу додатково до інших функцій. І так, відповідь була, що це корисна програма, і спеціалісти вважали, що вони можуть вбудувати в шкільну програму. Люди ділилися своїм досвідом, і ви також на веб-сайті можете побачити їхні відгуки. Також ми намагалися говорити з молоддю, і, звісно, ми отримували інформацію від дорослих, але також важливо було зрозуміти, що каже молодь. Клінічні спеціалісти, вони кажуть, що про те, що завдяки цій програмі формувалися нові зв'язки не лише в школі, але й в громаді загалом. І також ми побачили, що
ті діти, які приїжджали з певними навичками, уже вони навчалися додатковим стратегіям, зокрема, можливості розслаблятися, релаксації, це дуже важливо. І також батьки в контексті родини можна було застосовувати ці навички вдома. Одна з дітей нам сказала про те, що тепер у нас є такий інструментарій. Ми можемо використовувати різні інструменти, якщо відбувається щось, що лякає, що і це підсилює нас. Це важлива мета. І тут йдеться про те, що я навчився любити себе, відчувати свою силу і таке інше. І також це інформація, яку ми отримали від клінічних спеціалістів, вони відчувають, що це професійно одна з найбільш позитивних речей, які вони робили. Це те, що допомагає їм зрозуміти досвід новоприбулих. У них виявилась можливість зустрітися, посидіти, сформувати стосунки з цими клієнтами. Вони навчилися застосовувати КПТ-стратегії певні і трошки попрактикуватися. І також ми рекомендували проводити також, формувати групи з такої горизонтальної підтримки. Зокрема, коли діти відчували, що їм бракує мовних навичок, вони, власне, могли так взаємодіяти з однолітками і спиратися на це. І це певне джерела літератури, з якою ми рекомендуємо ознайомитись, і ми все ще продовжуємо вивчати вплив цієї стратегії наразі, але вже достатньо доказових даних, які підтверджують те, що ця робота буде корисною як для клінічних спеціалістів, так для вас, як для освітян, так і для ваших учнів. І хотілося з вами поділитися трошки містом тієї програми, які ми навчаємо на тренінгах. Ми не зможемо повністю все представити, але хотіли дати вам уявлення. Протягом першого дня ми говоримо про досвід нещодавно прибулих, і ми запрошуємо усіх зі школи брати участь, тому що ми хочемо зробити так, щоб не лише спеціалісти в сфері психічного здоров'я, але підтримували цей підхід, але всі, хто працює в шкільній системі, щоб вони були такими послами доброї волі, підтримували новоприбулих учнів. Це термінологія певна, ми ознайомлюємо з нею, і ми вітаємо дорослих в школі і вітаємо те, що ви дорослі і учні, власне, краще розуміли ці терміни. І ми пояснюємо три головні причини міграції, зокрема, в контексті російської агресії проти України. Ми говоримо про війну і переселення як основні рушії міграції наразі, але можуть бути і інші причини міграції, які можуть призводити до того, що сім'ї переїжджають за кордон. Отже, ми говоримо про такі пуш-фактори, фактори виштовхування, чому люди можуть виїжджати з країни, і пул-фактор, що їх може приваблювати. І ми говоримо з учасниками про постміграційний контекст. Ми розуміємо, що на додаток до проблем і травми, які пов'язані з тим, що людина тікає з власної домівки і переживає певні стресові події, є іще низка стресів, які з'являються після міграції. Тобто це про пристосування до нової культури, включаючи можливу дискримінацію, переміщення в нову ситуацію, яка є незнайомою. І коли ми працювали на сході Польщі у березні минулого року, багато матерів відчували непевненість щодо того, чи віддавати дітей до школи, тому що вони розуміли, що їхнім дітям буде досить складно вивчити мову. І вони дуже сподівалися, що зможуть скоро повернутися до України. І тому було багато складнощів із фактом втрати чогось вдома і планування на майбутнє, що буде найкращим для того пристосування дітей. І також ми говоримо про психологічне сприйняття міграції, що відбувається в родині і також в культурному контексті. І обговорюємо
психологічний досвід, що можуть переживати молодь під час міграції. І, звичайно, ми охоплюємо політичний контекст, що відбувається у їхній країні, Україні, що приймає. Також ми деякий час говоримо про потенційний травматичний досвід, через який можуть пройти, проходити молодь, і ми говоримо, як це впливає перед міграцією, під час міграційного процесу і після міграції, і під час оселення. І ви бачите, що тут є багато факторів, які ми спостерігаємо. І ви бачите, що дуже багато проходить під час міграційного процесу, і у всіх є різний досвід, і кожен із таких досвідів унікальний, і проживають його люди по-різному. Ну і звичайно, що ми знаємо, що і ковід також власне вплинув на всі ці процеси. Таким чином, перше, що одна із тих речей, які ми знаємо, що психічне здоров'я може бути і викликом для дітей, які переживають міграцію. Тут у них можуть бути стресовий досвід протягом усіх фаз міграції, можуть виникати потреби в області піклування про ментальне здоров'я дітей. І там вони не завжди вважають, що можна звертатися до психолога, коли в них незадоволені такі першочергові потрібні. Також буває мовний портрет і стигматизація і належний доступ до системи охорони здоров'я. Ми говоримо також і про підтримку і на додачу до складностей, власне, всі ці діти демонструють дуже серйозну таку витривалість у тих умовах, в яких вони перебувають. І один із наших учнів сказав, що от вони говорили, що може вони не говорять мовою, країною, куди вони прийшли, але ми говоримо 6 іншими мовами. І оце дає мені додаткову силу, і мені не треба мене, власне, жаліти. І це дуже важливо. Ми підкреслюємо сильні сторони наших учнів і, власне, вважаємо, що от вони можуть таким чином уникати, так би мовити, дефіцитів, які є у них. І ми маємо, власне, дивитися на всі ці речі з точки зору їх сильних сторін. І ми говоримо в нашій програмі «Стронг» з нашими учнями про те, от які питання у них виникають, коли вони прийшли до нієї школи, яким чином вони пристосовуються, адаптуються до цієї ситуації, і які сильні сторони у наших учнів, які переселилися з іншої країни і, власне, перебули до нової школи. І, будь ласка, розкажіть, будь ласка, в чаті про те, які виклики із пристосування ви бачили у учнів, які мігрували із своєї школи, може, в іншу країну, в нову школу. Будь ласка, в чаті напишіть, будь ласка, от про ті складності пристосування, які ви спостерігали, а також напишіть, будь ласка, сильні сторони, які ви побачили у дітей, у їхніх сімей, які пройшли процес міграції. І поки ви будете писати, я хотіла би попросити, щоб Колін розказала нам про охорону здоров'я. Так, звичайно, говорили з самого початку, Шерон казала, що для того, щоб допомагати нашим учням підтримувати їх складні часи, нам дуже важливо думати про те, яким чином ми будемо дбати не тільки про наших учнів, але й про себе. Це концепція, яку ми весь час обговорюємо, це, власне, стомлення від співчуття. І дуже багато ми говоримо про те, що ми, власне, отримуємо задоволення від того, що ми співчуваємо людям. Радість, яку людина отримає від того, що може ефективно виконувати свою роботу і задоволення працювати у системах і професіях, які покликані допомагати та піклуватися про людей. Але якщо ви дуже багато працюєте глибоко, так би мовити, занурені в цю роботу, то ви можете відчувати отаку втому від
співчуття. І це такі складні відчуття. Ми можемо починати відчувати ті симптоми, які ми спостерігаємо у наших пацієнтів, у наших учнів. І ми просто виснажуємося. І нам треба, власне, ми намагаємося працювати ще більше і компенсувати всі ці речі. Але ми хотіли би прокоментувати навпаки, щоб ви, власне, дивилися, чи ви... Є певні ознаки того, що ви можете впоратися зі своєю проблемою, а також, щоб ви дивилися на те, що ви стомилися і помічали ці зміни. І, звичайно, нам треба просто сісти, помовчати і відпочити. Але не треба звинувачувати своє тіло в тому, що ви відчуваєте такі стресові ситуації. Навпаки, подивіться на ці фізичні, когнітивні складності, які ви переживаєте на вашій роботі, і подумайте, яким чином ви можете вбудувати стратегії, які дозволяють вам впоратися з цим стресом у свою роботу. І коли ви думаєте про це, то, а ми вже попросили написати вам, вас написати, які складності у ваших дітей виникають, а зараз також подумайте і напишіть, які стратегії ви використовуєте для того, щоб впоратися з такою стомою від співчуття. От подумайте, яким чином ці стратегії можна вбудувати в вашу повсякденну роботу. А тепер давайте я вам розкажу про підручник. Це такий неповний тренінг, можу вам показувати, але просто розказати, яким чином програма Strong працює. Для того, щоб ви змогли подивитися, чи можемо, ви могли би скористатися вже певними такими речами у вашій роботі. Чи будете більше вивчати про цю програму? В цьому підручнику, по суті, є декілька сесій. Вона казала вам, що, власне, він передбачає 10 сесій. І тут є, по суті, опис того контенту, який ми пропонуємо на кожній сесії. І ви бачите, до групових сесій ми додаємо ще додаткові сесії. І Шерон розкаже, що це за конкретні речі, що стосується індивідуальної підтримки молоді, а також індивідуальної зустрічі з ними, а з батьками, а також інформацію, ви побачите, яку ми могли би надавати і батькам, щоб вони зрозуміли, що діється з їхніми дітьми, а також і вчителям. Ми будемо працювати над цим крок за кроком. Ну, бачите, тут, власне, ті, хто пишуть про ваші стратегії, які вам дозволяють впоратися з стресом. От я бачу, мені дуже подобається, що ви з дітьми граєте, гуляєте, з собакою гуляєте, музику слухаєте, це на прогулянки ходите. Все це такі речі, які люди роблять для того, щоб нас повернути в певний момент. І, власне, жити поза стресом вашої роботи, бути присутні в своєму житті, щоб ваше тіло фокусувалося на відновленні, на ваших таких почуттях. Дуже дякую за те, що ви поділилися з нами своїми думками, і особливо ви, які живете в такому стресовому середовищі, ніхто як інший вам краще не розкаже про те, як дбати про себе і про ваших учнів. І ми дуже високо цінимо те, що ви поділилися своїми стратегіями, особистими власними стратегіями. Давайте перейдемо до підручника зараз. І питання було в чаті, яким чином можна вчитися в рамках цієї програми. Ми вам, і чи залучити її до своєї роботи, ми вам дамо інформацію про це, але якщо хтось захоче отримати тренінг, то ми можемо віртуально провести тренінг. Ми вже провадили такі тренінги для багатьох українських психологів і освітян. І в Східній Європі також ми це робили, включаючи Польщу, Чеську Республіку. Тож можливості їх запросити як тренерів, якщо ви зацікавитеся такими тренінгами. Ну і от що стосується нашого цього підручника, посібника, то от ви бачите, тут внизу є переклад українською мовою, і кожен з модулів включає... власне, включений в ті матеріали Google Drive, які ми вам показали на початку. Але кожен модуль чи кожна сесія, яка має мету, і є матеріал, який необхідний для того, щоб провадити ці сесії. І кожна сесія
має декілька розділів. І ви побачите, що тут є сценарії навіть такими курсивом написані. І це для фасилітатора, який буде проводити програму «Стронг». І якщо вони працюють з групою учнів, і там є певні описи тих заходів і вправ, які будуть проводитися. Тут також є певні підказки. І тут є ціла така розділ для цього. Ви тут бачите, що тут є підказки для того, щоб фасилітатори могли впроваджувати цю програму. Тут є робочі аркуші, і учні використовують їх для того, щоб виконувати певні вправи. І тут також є вправи для релаксації наприкінці кожної сесії. І там є також роздаткові матеріали, щоб учні могли відпрацювати їх вдома. І також є роздаткові матеріали для батьків. Вони декількома мовами були перекладені. І наприкінці кожної сесії є також спеціальна така форма, яку заповнюють діти для того, щоб подивитися, наскільки діти були залучені до цього навчального процесу і наскільки вони функціонували добре в групі. Тут є матеріали, які ми використовуємо для кожної сесії. Це і термометр відчуттів, і трикутник думок, і такий, якщо... Тут є також перевірочний список, список всіх тих умов, за яких можна запрошувати учнів в групу «Стронг». Але ми дуже відкриті. По-перше, учень має бути новим в цій школі, чи в громаді, чи в країні. І зазвичай це власне, в процесі імміграції трапляється. І от ми можемо відіснати... Тут ми... Власне, вчитель чи освітянин, чи, може, навіть батьки можуть написати, чи є проблеми у цього учня, це з економічної точки зору, з психологічної точки зору, і які додаткові навички, які би дозволили йому впоратися з цією ситуацією, мають бути в нього створені. І тут ми хотіли би розказати вам про деякі заходи і управи, які ми пропонуємо протягом кожної сесії. І колега моя Колен розкаже, які вправи ми пропонуємо. Ми починаємо працювати в групі, як в будь-якій групі. І, звичайно, треба, власне, зрозуміти, які очікування у всіх учасників цієї групи. Вони мають зрозуміти, що це місце, коли вони щотижнево будуть приходити. І треба впевнитися, що їхні вчителі знають, що виходять на цю програму, і що якщо вони не викинули домашню роботу, їх не будуть лаяти вчителі. Тобто ми розказуємо такі вправи, скажімо, які, так би мовити, ламають кригу. Пам'ятаєте вправу про троянду і бутон? І потім ми, крім того, впровадимо певні вправи для того, щоб діти почали розмовляти одне з одного, щоб вони безриковано почали знайомитися. І ми також питаємо їх про їхні очікування. Учні повинні знати, що це місце безпечне і що вони можуть очікувати, що ми будемо разом створювати це таке безпечний простір. І також говоримо і про приватність всіх цих прав, що діти повинні розуміти, що все, що вони будуть говорити, про те, що вони думають, це не буде обговорюватися, і ніхто не буде розказувати про історії цих людей, що ми будемо поважати одне одного. Ми кажемо, що ви можете із сім'єю своєю поділитися тим, що ви сьогодні дізналися. І також навіть і давали їм певні листочки, щоб вони написали, що чому вони навчилися. Ну, це такі структурні, так би мовити, вимоги. Потім ми починаємо, власне, робити те, про що ми говорили. Ми хочемо забезпечити, щоб ці діти зрозуміли з самого початку, що вони дуже сильні. Не дивлячись на те, через які стресові ситуації вони переживають, чи всі ті виклики, які вони пережили, що вони сильні. І ми надаємо їм приклади, як виглядає от така сила. І ми просимо їх виконати таку вправу, щоб вони подумали і намалювали, які у них внутрішні сили є і яка зовнішня підтримка їм потрібна. І ми з самого початку просимо це робити. І на першій сесії ми починаємо такі базові, дуже прості вправи для релаксації. Ми розказуємо їм, як глибокодихання використовувати. Ну, і от ви знаєте, дуже багато дітей просто не знають, як це робити. Ви будете, власне, дивуватися. Вони беруть дуже багато повітря, набирають в груди, а потім гіпервентиляцію таку проводять. А ми їм кажемо, що треба це робити повільно, що глибоко дихання треба робити через ніс, а потім животом ви
виштовхнути це повітря. І на кожній сесії вони йдуть додому, і у них є такий спеціальний листочок, на якому написано, як цю праву виконувати. І кожного тижня вони вивчають нову праву, а потім вони вирішують, яка права їм допомагає найбільше. Це те, що ми робимо на першій сесії. На другій сесії ми говоримо про розуміння того, що таке стрес. Ми знову проводимо певні вправи і заходи, і потім ми говоримо про те, що ми робили на наступному, на попередньому уроці, а потім ми починаємо з ними аналізувати, де вони відчувають оце відчуття стресу. Ми хочемо їх навчити розуміти своє тіло, що цей стрес може концентруватися в різних частинах їхнього тіла. Вони повинні навчитися розуміти, що там стресова ситуація. І тоді ми починаємо вчити, як управлятися з таким стресом. А ну потім на другій сесії ми говоримо про те, як вони відчувають своє тіло. І ми потім переходимо до трикутника думки, відчуття, дії. І це тут основне навчити дітей, навчити, що вони думають про цю подію, як вони її відчувають і що вони можуть, як не можуть зарадити. Тобто, наприклад, тут є діти, які дуже впевнені в своїй ситуації, що вони можуть про це сказати, а може і інші діти розкажуть, яким чином вони відчувають, вони не такі впевнені. І друга права – це релаксація. І, власне, це легко дітям навчитися. Ми кажемо їм, що треба напружувати різні групи м'язів і зрозуміти, де вони. Багато хто дітей любить це, тому що це фізичні, когнітивні, тут їхні навички відтреновуються. І це також допомагає їм розробити релаксаційну стратегію. А потім третя зустріч. І я хотіла би дуже швиденько розказати вам про третю. І це стоїться про... Тут йдеться про реакцію на стрес, розуміння своїх відчуттів. Такі. Потім ми знову проходимо всі ці, повторюємо всі ці речі, потім кажемо про той трикутник почуттів. І особливо з точки зору нового досвіду, який вони можуть набути. Ми говоримо про такі звичайні загальні реакції на стрес і травму. І ми також працюємо із нашими маленькими учнями. От бачите, така книжечка є, така страшна річ трапилася. Ми її перевели переклали українською мовою, і ми читаємо книжечку, а потім аналізую, як діти можуть відчувати себе в таких ситуаціях. І от бачите, тут у нас такі стратегії адаптації. А потім ми знову виконуємо вправи на релаксацію. На четвертому уроці ми підтримуємо учнів для того, щоб вони вимірювали свої відчуття. Це вправа Рози, троянди і бутона, про яку ми вам говорили вже, і ми також їх вчимо, як користуватися отаким термометром почуттів, відчуттів, і вони виміряють от інтенсивність своїх почуттів. І ми, власне, вчимо їх, чи вони відчувають, чи стрес знижається, чи цей термометр дає менші показники. Ну і, звичайно, ми намагаємося з ними проводити такі вправи для релаксації, коли вони думають про спокійне місце. Це, ну, будь ласка, твоя буде 6-7. Ну, отут дуже важливо знати з 5-ї по 7-ї сесію, що нам треба буде зробити дуже багато роботи для того, щоб змінити наше мислення. На 5-му уроці ми говоримо про таку розминку, і потім говоримо про на наступнику цього трикутника, що у вас є достатньо сили для того, щоб все це зрозуміти. Ми даємо приклади. От бачите, тут дівчина думає про домашнє завдання, а друга дівчина працює над домашньою роботою. Вони бачать, що різні почуття опанували цих дітей, але ситуація нібито одна й та сама. І ми весь час повертаємося до цього. Ми, щоб вони поставили під сумнів свої думки, ми вважаємо, що вони можуть пограти в таких слідчих, грав детектива проходить щодо своїх думок, що я думаю, як я думаю, чи може є якісь інші способи щось зробити, яку інформацію мені треба отримати. А з малими, з маленькими дітами ми також маємо спеціальні такі вправи, як, ну, як супермен, а у них будуть супер такі мислителі. Ми у них розвиваємо позитивне мислення. І на цій сесії релаксація також проводиться. Вони можуть послухати музику,
чи вони можуть помалювати, і дуже важливо це робити, це навчити робити дітей, щоб вони це просто не думали, а й робили щось. І це дуже важливо. І коли ми переходимо до шостої сесії, то тоді ми вже переходимо на той кут трикутника, коли ми говоримо не про те, що ви думаєте і відчуваєте, а от що ви можете зробити для того, щоб покращити цю ситуацію. І ми говоримо знову концепцію розминки, ми говоримо от про якісь уявні речі, де ми їх, власне, починаємо їх вчити, тому що ми називаємо смарт-цілі. Це конкретні вимірювання і таке інше. Да? Для того, щоб вони, власне, поставили перед собою мету, щоб вони по кроку рухалися до її досягнення. І ми їм розказуємо, що таке хідці до успіху чи кроки до успіху. І ми їм починають розуміти, що вони можуть подолати всі ці сходинки і досягти своєї мети. І ми намагаємося їм дати зрозуміти, що великі виклики і великі завдання можна поділити на менші кроки і можна їх виконати із підтримкою. І також ми кажемо, розкажемо їм про уникнення, що, власне, що ви не повинні думати про те, що ви, скажімо, упустили, не можете поговорити з тим, що ми хотіли би. І ми обговорюємо це з ними конкретно і також говоримо про вирішення проблем. Ми також говоримо про цілі, що б вони хотіли робити, зробити під час шкільного року, допомагаємо досягти цих цілей і впроваджуємо ідею про те, що наразі вони вже знають стратегії релаксації, тобто ці ілюстрації нагадують їм про різні стратегії релаксації, і ми, власне, просимо їх навчити один одного. Зустріч сьома. Тут ми переходимо від різних складнощів, з яких вони можуть стикатися, до підходу щодо вирішення проблем. І тут розігрів такий, яка ваша суперсила? Якби ви мали суперсилу, чим, щоб це було? І потім ми обговоримо різні ситуації, в яких вони опиняються, і що можна робити, і як це призводить до різних результатів. І ми вчимося думати про те, що кожний вибір, рішення, яке вони приймають, це те, що допомагає їм, можливо, зараз, але що корисно в довгостроковій перспективі. Тобто у нас є версії для молодшої, середньої, старшої школи, і ми можемо говорити про плюси та мінуси, і також ми з підходу КПТ знаємо про те, що треба практикувати те, що ми вивчаємо теоретично. І ми навчаємо дітей тому, що їм може, тим підходом, які можуть їм сподобатись. Так, і зараз уже шоста, тож ми хотіли залишити час для питань та відповідей. І якщо у вас є питання, власне, ми їх просимо писати у чаті, щоб ми могли відповісти на ті питання, які у вас виникають. А підсумуємо тим, що відбувається під час останніх сесій. Ми проводимо індивідуальні сесії з кожним учнем, де вони можуть поговорити про свою мандрівку. І це не травматичний наратив, коли ми говоримо конкретно про травму. Це якраз можливість для учнів поділитися історією свого життя до, під час і після міграції. І ми говоримо вони говорять з фасилітатором про ті певні сильні сторони, на які вони покладалися у цьому процесі. Обговорюємо деякі питання, як ви бачите на слайді, які підтримують цей процес. Під час переїзду, коли ми обговорюємо переїзд, ми також намагаємося визначити ознаки посттравматичного стресу. Чи потрібна деяким дітям якась підтримка в зв'язку з травмою. Також готуємо дітей до того, що вони можуть спільно робити в групі. Під час 8 та 9 зустрічей ми допомагаємо учням визначити ту частину свого шляху, якою вони б хотіли поділитися з групою. І десь в групі 6-8 дітей, зазвичай, тож під час цієї сесії вони можуть поділитися своєю історією. У нас передбачені такі для розминки певні заняття, і учні можуть поділитися інформацією або спогадами, або чимось, що вони люблять розповідати про свою батьківщину, якісь ритуали, свята, які їм подобалось святкувати.
І також, як я вже казала, ми просимо учнів поділитися і якимись там епізодами зі своєї історії. Ми наголошуємо, що це все конфіденційно, приватно, і ми намагаємося підтримувати учнів, коли так, як вони підтримують один одного, коли діляться історією, і потім ми їх підтримуємо в тому, щоб ділитися своїм наративом. Далі ми просимо їх нібито подовжити цю історію про свою мандрівку в майбутнє. Які цілі на наступний рік, на найближчий час, на довгострокову перспективу і, звісно, потім святкування завершення програми. Ми підкреслюємо сильні сторони, які вони бачать один в одним. Також проводимо вікторину для того, щоб зібрати, підсумувати всі знання. І для маленьких дітей ми іноді використовуємо гру в лото для цих цілей. І, зрештою, ми обговорюємо навички для досягнення успіху. Там, де ми визначаємо, які навички вони будуть використовувати, і, звісно, ми засвідчуємо їхні досягнення за допомогою сертифікату і зазвичай проводимо таке невеличке свято, трошки перекус або вечірку. І хочемо вас ще раз запросити на те, щоб до того, щоб ознайомитися з матеріалами підходу Strong і підтримати, можливо, впровадження у ваших школах. У нас багато центрів, сайтів імплементації. Ви бачите фотографії з Канади. Ми запрошуємо вас долучитися до цієї родини. І, як я казала, у нас є зараз партнери і в Східній Європі, в Польщі, в Чехії, в Україні. І тут ви бачите, знову ж таки, це лише декілька тижнів тому відбувалися події. Багато з відвідувачів – це українські психологи, як ви бачите тут, і ми їх навчали як майбутніх тренерів, і вони зможуть проводити навчання по Strong, і ми готові підтримувати ці зусилля також. Хочемо подякувати вам дуже за ваш час сьогодні, за те, що ви дозволили нам поділитися інформацією з вами про Strong, і сподіваємось, що це допоможе вам у вашій роботі. А тепер я запитаю у перекладачів, чи є в чаті питання, на які ми можемо відповісти. Я бачу, що тут є коментарі в чаті. Дякую за те, що ви доєдналися. І якщо у вас виникатимуть і далі питання, то ми і зараз затримаємось. І, будь ласка, дайте нам знати, чи є питання. А тим часом я напишу свій імейл у чаті. І якщо у вас виникатимуть питання подальшому щодо тренінгу, ми готові будемо на них відповісти. Дуже дякую, Шерон і Калін. Дуже багато. Шерон і Калін. І, шановні учасники, ви бачили, що дуже було багато інформації на слайдах. Всі слайди, всі презентації будуть доступні для вас. Також буде підручник доступний за посиланням, яке було в чаті. Якщо ви його загубили, то ми будемо все одно надсилати вам на пошту нагадування. Ви зможете з усіма матеріалами ознайомитися. Мені здається, було таке питання стосовно участі у навчанні, як можна пройти навчання. Якщо, можливо, Шерон і Колін, якби ви пояснили такий алгоритм, да, тобто як це відбувається. Наприклад, викладач хоче взяти участь у проєкті. Що йому для цього потрібно зробити? Просто сконтактувати з вами? Чи, можливо, це збирається якась група? Чи, можливо, треба якесь фінансування залучати? Да, і так далі, щоб просто розуміти такий алгоритм дій. So, good question. Хороше питання. Матеріали усі доступні безкоштовно, і вони наразі доступні різними мовами: англійською, іспанською, французькою, українською, чеською. І матеріали для батьків доступні 12 мовами, але сам посібник лише цими 5 мовами. І освітяни, спеціалісти з психічного здоров'я можуть завантажувати ці матеріали, використовувати деякі з цих стратегій, працюючи з новими учнями. Ми можемо проводити тренінги, але для цього нам необхідно сайт, де на базі якого можна проводити тренінг. Звісно, ми проводимо англійською, тож необхідно передбачити переклад. Якщо, скажімо, студенти будуть україномовними, також ми можемо передбачити
партнерства з тими групами, які, де ми проводили тренінги в Чехії. Зокрема, ми проводили такі тренінги і з українськими психологами, десь 20 колег були підготовлені, навчені, ті, хто знаходився у Чехії. І зараз вони пройшли тренінги по Стронг, і я знаю, що вони планують подальші тренінги в Чехії, і, можливо, вони зможуть організувати принаймні онлайн-навчання. Отже, ми можемо з ними поговорити, і якщо вам цікаво, ви можете мені надіслати імейл, і я підтримую цей процес. Чи є ще питання, прошу? Так, дуже дякую. Якщо буде можливість поширити таку ж інформацію з Education USA Ukraine, ми також будемо раді долучитися до поширення інформації про ваші навчання або тренінги для того, щоб запросити більше зацікавлених осіб. Наразі у нас немає запитань в чаті, є дуже багато коментарів подяки. Дійсно, була дуже змістовна сесія, актуальна, на жаль, актуальна в даний момент для багатьох українських викладачів і освітян. Да, шановні учасники, давайте, можливо, ще одну хвилинку для запитань. Можете підняти руку, якщо у вас є запитання, або написати його в чаті. Стосовно технічних моментів, так, запис буде. Я ще раз давайте поділюсь з вами посиланням на сайт. На цьому сайті будуть всі оновлення для того, щоб вони не губилися. Якщо ви не отримали раптом імейл від нас, то на цьому сайті буде обновлятися інформація і завжди буде на першому місці актуальний вебінар, а всі інші будуть в записі і всі матеріали також за посиланням будуть доступні. Можете його для себе зберегти і користуватися. Наші зустрічі щовівторка. Це третя зустріч всього. Да, дякую, Шерон, за посилання на матеріали також. А всього передбачено 10 вебінарів. Тобто у нас залишається ще 7 зустрічей. And I should note that the strong training we went through. І я маю зауважити, що ми достатньо швидко з вами пройшлися оцим тренінгом по Strong загальним змістом. Але зазвичай тренінг займає десь 1.5-2 дні, тому що ми переглядаємо зміст, обговорюємо деталі, є багато можливостей для учасників попрактикувати навички для того, щоб вони були готові імплементувати Strong у своїй ситуації. Да, дуже багато слів подяки. Дуже вам дякую. Дійсно, можливо, наразі запитань немає, але якщо вони будуть, ви можете написати Шерон на пошту, так, або якщо загубили, то контактуйте з нами, і ми тоді направимо ваше запитання до наших експертів. Я думаю, що ми можемо підводити такий невеличкий підсумок. Дякую всім за участь, дякую, що приєдналися, дякую за ваш час. У нас така велика різниця в часі між нашими експертами Шерон і Келін, але вони все одно дуже багато приділили і розповіли про свою програму, і я сподіваюся, що ви зацікавилися і будете продовжувати навчання в цьому напрямку. Чи хотіли б щось додати, Шерон, Келін? I just want to say thank you again, Оксана. Ще подякую, Оксано, і вашій організації, вашій команді дякую, що прийняли. І ми усім серцем з вами і думаємо про вас щодня. І сподіваємось, що ви в безпеці, що ви здорові. І я сподіваюся повернутися до України в майбутньому. Тож, всього вам найкращого і прошу зв'язуватися з нами. І дякую, що ви за те, що ви працюєте з молоддю в Україні і за межами України. Я також хочу подякувати за те, що ви провели цей час із нами. І дякую за підтримку сім'ям і дітям, з якими ви працюєте професійно. І сподіваюся, що буде для вас щось корисне в цьому
матеріалі, коли ви проходите ці складні часи, і як і Шерон, я також сподіваюся доєднатися до вас, зустрітися в Україні одного дня і познайомитись, і почути про ваш досвід, чи ви змогли скористатися цим матеріалом. І сподіваюся, що ми зможемо продовжувати цю важливу роботу. Дякую за цю можливість, за цю нагоду. Дякую вам, дякуємо за ваш час. Шановні учасники, дякую, що прийняли сьогодні. І тоді очікуємо вас побачити наступного вівторка. Всім гарного вечора і до побачення. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення, дякую.